Вітаю! Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. Про головні події його першого робочого дня знають наші репортери. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Крим без українського сала. Як жити? Боргів немає і не буде. Яка риба в мутній воді? Вінничани інвестують. Стоп українському. До Криму 17 травня не пропустили жодної машини з вітчизняними продуктами. Як повідомляють кримські журналісти, окупаційна влада Криму заявила, відтепер на постачання кожного виду продукції з материкової України слід отримати дозвіл кримського відділення «Розпоживнагляд». Та поки що не зрозуміло, хто саме повинен отримувати дозвіл – виробники чи постачальники. На думку дистриб'юторів, така схема не тільки подовжить терміни поставки, а розв'яже руки корупціонерам. Тим часом в кримських супермаркетах спорожніли прилавки, а ціни зросли в 1,5-2 рази. Податок з обігу для підприємств не вводитимуть. Міністерство доходів і зборів остаточно відмовилося від такої ідеї. Про це повідомив перший заступник міністра Ігор Білоус. Пояснив, подібного мита немає в жодній з країн Європи. Нагадаємо, ще минулого року в Міндоходів розробили законопроект, що передбачав стягування 1-2% від загального обігу підприємств. Робітникам Вінниці нічого не боргують. Це стосується бюджетної сфери. Її працівникам уже 100% виплатили аванс, та й зарплату обіцяють вчасно. В мерії сподіваються, відпускні та матеріальну допомогу на оздоровлення педагогам теж не затримають. Розрахуються з ними в другій половині травня і червні. Профінансовані повністю видатки на енергоносії, харчування, медикаменти та інші захищені статті бюджетних установ. А от на деяких державних підприємствах є заборгованість по заробітній платі, каже заступник міського голови Валерій Коровій. Зокрема, 1,5 мільйона завинив своїм працівникам завод «Кристал», до 600 тисяч вінницькій філії підприємства «Укрдор». Там місяць-два і почнуть кредитувати реальний сектор економіки. Політична ця стабілізація, яка повинна пройти після виборів президента, дасть можливість сконцентрувати цим компаніям фінансовий ресурс, власне, для того, щоб забезпечити виплату заробітну плату працівникам і забезпечити поточний режим роботи. В цілому ми зараз можемо говорити, що незважаючи на всі складності, система працює. Зрозуміло, що хотілося б набагато кращого, так, але ми розраховуємо на те, що система роботи в першу чергу в органах державного казначейства, яка відновлюється крок за кроком, вона дасть можливість, ну, принаймні з травня місяці, проводити капітальні платежі і відповідно знімати ті такі наболілі проблеми, які на сьогоднішній день вже фактично скупчились в бюджетній сфері, ну, протягом особливо останнього року. Рівних умов для всіх орендарів водойм вимагають рибоводи Вінниччини. За їхніми даними, вільних ставків в області немає, а податки до державної казни платять не всі. На думку підприємців, з мутної води деякі чиновники мають непоганий улов. Про що говорили рибоводи, з владою чула Оксана Святенко. Вивести на чисту воду хабарників вимагають рибоводи Вінниччини. Прагнуть справедливості і рівних умов для всіх. Кажуть, дехто з їхніх братів по цеху податків не платять, а прикривають їх чиновники. Користуються тим, що наразі в адміністрації немає інформації, скільки ставків по області в оренді, яка їх площа та в якому вони стані. Проблема у тому, що сьогодні безмежно піднімається орендна плата на водні об'єкти і на водне дзеркало. У 10-12 разів піднімається орендна плата. Тоді, коли ті структури державні, які повинні слідкувати за, будемо казати так, економічно обґрунтованим і ефективним використанням державної власності, сьогодні нічого не роблять для того, щоб надати якомога більше цих водних об'єктів в оренду. Тому що практично вільних водних об'єктів сьогодні немає. І платять за водні об'єкти всі, але тільки третина отримує держава. З деякими зауваженнями чиновники погоджуються. Дійсно, поки що єдиного реєстру орендованих ставків не існує. Його тільки-но почали формувати. Що ж стосується прозорості процедури надання водойм у оренду, тепер цим займається не одна особа, а ціла комісія. Якщо сьогодні орендар звертається в державну адміністрацію за вирішенням будь-якого питання, він автоматично його заяву попадає
на розгляд цієї комісії. Людина приходить до нас на комісію, і ми тільки спілкуємося напряму, тому всі питання зараз розглядаються повністю прозоро. Нема ніяких взагалі заангажованостей. Людині поясняється повністю все, скільки він має платити за оренду, на скільки років йому дається. Це все повністю йде обґрунтовано. Тому що дуже багато людей до нас звертається з проханням на 49 років дати. Ми пояснюємо, чому на 49 років ми не можемо дати цей об'єкт. Перепони в законодавстві, кажуть управлінці. Воно визначає можливі терміни оренди ставків землі та водних споруд. Хто і як їх обґрунтовував, рибоводи не розуміють. Є водні об'єкти, де договір оренди на земельну ділянку водного фонду укладений на 15 років, наприклад. Договір оренди на воду, якби це не смішно було, що на земельній ділянці водного фонду розташований водний об'єкт. Окремо укладався за пропозицією і тимчасовим порядком, наданим облводгоспом, укладався максимум на 5 років. Договір оренди на гідроспоруду чомусь на 12 років. І от орендар, який у цьому безладі документів, просто не міг розібратися. Але повноважень змінити нормативи місцева влада не має. Тож рибоводи просять донести до столиці їхнє прохання створити єдиний договір оренди. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Комуністична партія України може відійти в небуття. Міністерство юстиції просить Генеральну прокуратуру і Службу безпеки розслідувати можливі правопорушення з боку керівництва партії. Про це на брифінгу повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Нині у Мін'юсті збирають доказову базу. Якщо виявлять порушення закону, то подадуть до суду і проситимуть заборони комуністичної партії. При цьому міністр підкреслив, дуже важливо, аби судовий процес не перетворився на політичну розправу з опонентами. Якщо жодних фактів злочину не доведуть, то справи не буде. Нагадаємо, раніше виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов підписав офіційний лист до Міністерства юстиції, в якому просив негайно дослідити роботи КПУ на предмет діяльності в рамках Конституції. А в цей час вінничани інвестують в безпеку. Понад 40 тисяч гривень зібрали на підтримку повітряних сил Збройних сил України. Гроші пішли на потреби Вінницького гарнізону. З 9 по 16 квітня у місті відбувались благодійні концерти місцевих колективів. Їх організовували Центр концертних та фестивальних програм, Палац мистецтв «Зоря» і ансамбль «Барвінок». Гроші за квитки, а це 10-20 гривень за кожен, акумулювали на рахунку благодійного фонду «Подільська громада». Закупили оргтехніку для адмінуправління командування, а також портативні радіостанції і акумулятор. Акумулятори для літаків, вони коштують не один десяток тисяч гривень. Розумієте, це в районі 50-60 тисяч один, а їх було десятки. Дуже значна сума. За ці скільки, 2-2,5 місяці, як ми живемо в такому режимі, ми столкнулися з тим, що якби армія основними видами вооружения, основним тим, що нам треба, вона якби укомплектована. Знаєте, це як ремонт, коли ви вдома робите, тобто у вас є обої, у вас є краска, у вас є там окна, у вас є сантехніка, але ви дуже багато грошей тратите на якусь мелочь, прокладочки, там, шхамутики, там, ще щось. От такої от мелочі дійсно дуже сильно не вистачає. Власне, на сайті Подільської громади я зможу виставити знову ж таки той перелік, і на інших сайтах ми зараз після цієї прес-конференції виставимо знову ж таки перелік того, що є необхідно. І я думаю, що якщо будуть бажаючі мешканці, жителі, підприємці, з радістю приймемо допомогу, направимо туди, куди потрібно. Це вже не перша допомога вінчан українській армії. Військовим частинам не раз передавали пальне, шини для літаків та побутові речі. Сьогодні льотчики подякували городянам за підтримку, за вірність присязі. Організатори благодійних концертів вручили військовим подяки. Ті, в свою чергу, подарували картину, на якій винищувачі Су-27. Це від командування повітряних сил Гарлі-Гляніду. Саме на таких літаках льотчики повітряних сил виконують свої завдання. Це літаки, можна сказати, не зовсім так нові, але пройшли модернізацію, ви бачите, і окрас в них зовсім інший, ніж як раніше був. Це наші, дійсно, вже українські літаки, можна сказати. Дякую. Ну, дякую щиро вам.
Однострої закупили для бійців батальйону «Вінниця». Сотня новобранців вже склали присягу, ще 30 проходять курс молодого бійця. Кожному видали форму та взуття. Міліцейський батальйон має статус військового формування і охоронятиме громадський порядок як у місті, так і в сусідніх районах. За роботу добровольцям платитимуть зарплату, розповідає Ірина Дідух. Перша сотня батальйону «Вінниця» вже сформована. Днями вона поповнила лави правоохоронців. 33 бійці урочисто склали присягу. Серед новобранців не лише молодь. Військовим на пенсії не сила сидіти вдома, коли в країні хаос. Вирішив прийти сюди, допомогти молодим хлопцям, яким тут по 19, по 20 років, передати свій досвід підготовці спецпідрозділів і самому прийняти участь в подальшому охороні громадського порядку в Україні. На вірність народові новобранці присягали в новому однострої. Їм видали форму та берці. На останній сесії облради на придбання екіпіровки для добровольців та технічне забезпечення виділили понад 3 мільйони гривень. Один з тих штрихів, який визначає статус і форму підрозділу, це наявність в них військової форми. Тому що, по-перше, форма підтягує, робить із простої групи людей підрозділ. Ну і, звичайно, певний чим, ну, вона дисциплінізує. Військову форму видали також 30 новобранцям, які лише приступають до навчань. Попереду в них стройова, бойова підготовки та присяга. Загалом в батальйон патрульної служби спеціального призначення наберуть 200 бійців. Якщо ж бажаючих виявиться більше, в УМВС обіцяють не відмовляти. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Відповісти за хуліганство доведеться вінничанину. Понад 10 тисяч гривень сплатить 22-річний хлопець, який обстріляв тролейбус із пасажирами. Інцидент трапився на початку квітня на перехресті вулиць Терногродського та Липовецький. Молодик поцілив в заповнений пасажирами громадський транспорт з пневматичною зброєю. Як згодом пояснив, знайшов пістолет та одразу вирішив його випробувати. Куля вщент розтрощила скло тролейбуса, у ТТУ збитки оцінили в 1300 гривень, суд розцінив дії хлопця як хуліганство з особливою зухвалістю. Тепер йому доведеться сплатити на користь держави штраф у розмірі 600 неоподаткованих мінімумів, а це 10 200 гривень. Рухаємось далі, а далі ви дізнаєтесь про таке. Поїдемо по-новому. Музейні фонди поповнюють небайдужі. В області новий очільник медичної галузі. Ще в п'ятницю на посаду призначили Тетяну Бабі. Сьогодні зранку на щотижневій робочій нараді губернатор представив нового керівника колегам. Бабі Тетяна Федорівна – донедавна заступник начальника управління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. За фахом лікар-педіатр. Працювала в обласній дитячій лікарні. Має досвід роботи у Вінницькому обласному управлінні охорони здоров'я. 27 років працювала на посаді лікаря-інспектора. Майже 5 років обласним педіатром. Також певний час обіймала посаду заступника начальника управління. 12 років була першим заступником, начальником управління охорони здоров'я та курортів облдержадміністрації. Ні заторам на вінницьких дорогах. Транспортну мережу міста намірились переформатувати. По допомогу в мерії звернулись до колег із Швейцарії. Ті ще з минулого року вивчали ситуацію завантаженості міських автомагістралей. Сьогодні презентували своє бачення, як попередити транспортний колапс. За прогнозами швейцарських урбаністів, років за 20 він може трапитись. Якщо сьогодні не взятись за проблему транспортних розв'язок. Швейцарці пропонують збудувати два мости, дві дороги, більш активно задіяти об'їзну, що з'єднує Хмельницьке шосе та Київську трасу. Раціональніше організувати рух транспорту на другорядних вулицях в центрі міста. Поки що це лише плани, попереду обговорення. Енергоефективності міста Вінниці та Державного секретаріату Швейцарії з економічних питань нам надано грант, який дає можливість отримати підтримку в роботі від швейцарських консультантів. Ми пропонуємо вам схему компактного міста. Ми звемо її «Банан». Цей підхід дещо відрізняється від генерального плану. Це структура розвитку міста зсередини, тобто із центру, базується на вже існуючій структурі міста. Це дає можливість оптимального забезпечення громадським транспортом, а також не потребує особливих вкладень у нову інфраструктуру.
В українських церквах через кризу подорожчали вінчання та хрестини дітей. Священнослужителі кажуть, зменшились і пожертви. Якщо раніше люди давали 100 гривень, то тепер 30, пише Уніан. Проте люди від хрещення малечі не відмовляються. Тільки церемонії виглядають скромніше, менше гостей, квітів, дешевші автомобілі. Якщо раніше замовляли професійних операторів, то зараз обходяться любительськими зйомками. Економити доводиться і святим отцям, зокрема на газі та електриці. Вінницькі єпархії ж запевняють, ціни на обряди не змінились, це підтверджують і самі прихожани, але кажуть, в процесі церемонії доводиться доплачувати за додаткові послуги. Вінницький краєзнавчий поповнився новими експонатами. Раритетні речі зносять до сховища вінничани. Серед них зброя, поштові марки, ляльки, предмети побуту і навіть стереоскоп – прилад, який колись використовували для перегляду об'ємних зображень. Про дарунки музейникам розповідає Тетяна Орлова. Стереоскоп, розвагу городян початку 19 століття, знайшов у себе на горищі мешканець старого міста Ігор Христофоров. Знахідку передав у краєзнавчий музей. Завдяки особливому розміщенню світлин та лінз в пристрої зображення виглядає об'ємним. У комплекті – набір стереопар із зображенням пам'яток архітектури та краєвидів. Для чоловічих розваг це були такі еротичні фотографії. Ми їх виставили в експозиції, не боячись за моральний якийсь облік наших відвідувачів, тому що здогадатися, що це еротика, наш час дуже важко. Стереоскоп – один з експонатів нової експозиції музею. Її зібрали з речей, що безкоштовно передали в його фонди люди. Є тут і особисті речі відомих вінничан – скульптора Володимира Смаровоза, селекціонера Олександра Попова, кліматолога Івана Пивошенка, а ще колекція театральних ляльок, зброї, порцеляни. Найбільшою гордістю музейники вважають натільні хрести 17-19 століття, козацькі люльки та аксесуари черняхівської доби 3-4 століття нашої ери. Це цікаво, тому що на теренах Вінниччини цих поселень більше 400 відомо. І представлені в основному фібули – це застібка для до одягу того часу. Вони виготовлялися з золота, срібла та бронзи. І на виставці представлені срібні фібули і фібули з бронзи. Тобто вони показують, як поширена ця культура на території нашої області. Музейники кажуть, тільки з початку цього року небайдужі до історії люди принесли й майже 1000 рідкісних речей. А за 11 років проведення акції «Подаруй музею експонат» їх зібрало з порядка 30 тисяч. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Це все, про що ми встигли вам розповісти. Я дякую, що залишаєтесь з нами і довіряєте нам. Наші новини доступні в інтернеті, адреса сайту зараз на екрані. Прогноз погоди традиційно завершує випуск, а я ж бажаю вам гарного продовження дня, що минає. До побачення. 20 травня погода у Вінниці мінливо-хмарна. Дощитиме, подекуди гроза, подекуди граз. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, шквали 15-20. Температура вночі плюс 11, плюс 16. В день потепліше 21-26 градусів тепла.